1 квітня, середа, на календарі, в ефірі програма «Час». Про головні події України та краю сьогодні у випуску. Турбота про нужденних, доставка необхідного, готовність до коронавірусу, ситуація у Свалявській районній лікарні, медична реформа, старт нового етапу, крадіжка міні-скульптур, хто винний? 31 березня збройні формування Російської Федерації знову вдалися до порушень режиму припинення вогню, 14 разів обстрілявши позиції ООС. Противник 14 разів обстріляв позиції об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм та 82 мм, протитанкових ракетних комплексів, гранатоматів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На превеликий жаль, наслідком злочинних дій окупантів стали втрати у лавах наших захисників. Учора під час ворожих обстрілів загинув один український військовослужбовець. Ще двоє зазнали поранень. Один воїн зі складу об'єднаних сил отримав мінно-вибухову травму, підірвавшись на міні російського виробництва. Сьогодні в Україні офіційно стартував черговий етап медичної реформи, яка покликана повністю змінити обличчя вітчизняної медицини. Це попри пандемію коронавірусу у світі та не дивлячись на те, що лише позавчора був призначений новий міністр охорони здоров'я. У багатьох виникає питання, чи не вплинуть ці фактори на реалізацію реформи. Не дивлячись на те, що зараз вся увага українських лікарів прикута до коронавірусу та боротьби з ним, 1 квітня в Україні стартував другий етап медичної реформи. У міністерстві переконані, зміни можливо провести таким чином, щоб ними залишились задоволені всі. 31 березня на брифінгу заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, що влада залучатиме всіх спеціалістів в Україні для боротьби з коронавірусом. Під час перебігу коронавірусної хвороби І2 із них летальних за минулу добу. Всього з початку року було зафіксовано і опрацьовано 2642 підозри на коронавірусну хворобу. І протягом минулої доби було проведено 296 досліджень на ПЦР-системах у національній і регіональній вірусологічних лабораторіях. Напередодні новим очільником Міністерства охорони здоров'я став Максим Степанов. Міністр визначив для себе кілька пріоритетів у роботі, і серед них – завершення медичної реформи. Про те, чи готові у зв'язку з цими всіма змінами та нестабільною ситуацією до наступного етапу медики Закарпаття. На початку січня місяця, в кінці грудня місяця, ми надзвичайно сильним темпом готувалися до медичної реформи. Тобто ми комп'ютеризувалися, ми інформатизувалися, наші лікарі поробили собі електронні цифрові підписи. Але коли почалася пандемія коронавірусу, ці всі питання відійшли на другий план. Всю увагу медики спрямували на COVID-19. Буквально вчора ми отримали договір з Національної служби здоров'я щодо укладання його. Сума коштів, на яку ми очікували, є меншою. Тобто тут виникає питання у нас так само, що як ця реформа далі буде просуватися, тому що першочергово, що нам потрібно зробити, це виплатити заробітну плату всім медичним працівникам. По іншому, це забезпечити пацієнтів необхідним медичним препаратами, харчуванням і так далі. Цієї суми, я можу сказати зразу, що не буде вдосталь нам для забезпечення заробітної плати. Ще одне актуальне питання – оптимізація штатної чисельності. В цей час, коли кожен медик на вагу золота, когось скорочувати – просто злочин, переконані в медзакладі. Для мене кожен медичний працівник, який працює в закладі, є наразі цінність, тому що ми не знаємо, як далі буде розвиватися події з коронавірусом. Але однозначно нам договір треба підписати, тому що іншого фінансування, згідно законів України, з 1 квітня у нас не буде, крім допомоги на якісь поточні видатки з районного чи міського бюджету. Чи потрібна українцям реформа? Безумовно. Проте в її ефективності до закінчення пандемії медики сумніваються. Період пандемії проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають не трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да. Вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати.
Засобами індивідуального захисту забезпечені, щоправда, лише на перший час. Свалявська районна лікарня готова до роботи в умовах епідситуації. Єдина проблема, кажуть в установі, у здійсненні закупівель потрібних захисних засобів. Місцеві жителі до карантину ставляться відповідально. Без зайвої потреби з дому не виходять та обов'язково користуються захисними масками. Метою запобігання поширення інфекції вам необхідно зупинити роботу усіх закладів, окрім продуктових, аптек та АЗС. Про превентивні заходи, які наразі тривають в Україні, містян попереджає гучномовець у центрі Сваляви. Переважна більшість місцевих ходить в масках. Без потреби, кажуть, з дому не виходять. Коли маски носять, люди в нашому місті, бачу, відповідально відносяться до всього. Без масок не можна в магазин заходити, більше двох не пускають, але люди не виходять. Черг я не бачу, я живу в лісокомбінаті, там черг у нас нема. Не знаю, як в центрі, я туди навіть не виходжу. Війшла в поліклініку. Готові до роботи в умовах епідситуації в Свалявській райлікарні. Зараз заклад працює в умовах суворого карантину. В Свалявській лікарні тимчасово припинено госпіталізація планових хворих, відмінено планові операції, і все відбувається тільки в ургентному режимі. При термінових показах, невідкладних показах іде госпіталізація хворих. Передбачено ізоляційне відділення потужністю 40 ліжок, а також медична допомога надаватиметься в реанімаційному відділенні на 6 ліжках. В лікарні є 4 апарати для штучної вентиляції легень. Засобами індивідуального захисту також медики наразі забезпечені. Сесією районної ради виділені кошти для придбання необхідних засобів індивідуального захисту та медикаментів для боротьби із пандемією COVID. Ці кошти практично всі освоєні, тобто закуплені маски, шапочки, костюми ізоляційні, також закуплені дезрощини та медикаменти на випадок, якщо будуть поступати хворі даної категорії. Єдина проблема, кажуть в установі, у здійсненні закупівель потрібних захисних засобів. Фірми або організації, які продають ці халати, вони або не мають у наявності їх, або требують 100% передоплату трьохтижневий термін поставки без гарантій ціни і без гарантій цих поставок. Звичайно, це утруднює в деякій мірі закупівлі. Особливо це стосується ізоляційних халатів, костюмів інфекціоніста, протичумних костюмів. Лікарі сподіваються, таких масштабів захворюваності, як в деяких європейських країнах, у нас не буде, а також не припиняють нагадувати громадянам дотримуватись відповідних вказівок медиків, щоб вберегти від інфекції себе та своїх рідних. Через коронавірус до Ужгорода прилетіли вірусологи МОЗ. Як повідомили в Закарпатській ОДА, до Ужгорода прибула команда фахівців із МОЗу. За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ігора Шинкарука, в рамках планових заходів із протидії поширення COVID-19 до Ужгорода прибули експерти-вірусологи, консультанти головного санітарного лікаря України. Зазначена група буде навчати фахівців області працювати із тестами на коронавірус різних виробників, що дасть можливість підсилити лабораторний центр. З метою запобігання поширення COVID-19 на території обласного центру правоохоронці перевіряють дотримання громадянами введених карантинних обмежень. В першу чергу інспектують громадські заклади міста. Чи багато порушників в Ужгороді, знають наші журналісти. Як відомо, на території України до 24 квітня введено карантин. Обмежено міжміські та міжобласні перевезення, роботу громадського транспорту. Тимчасово призупинена робота закладів торгівлі, ринків, закладів громадського харчування, за винятком продуктових та господарських магазинів та аптек. За дотриманням цих заходів стежать і патрульні. Під час патрулювання звертаємо увагу на заклади, які надавали послуги різного характеру. Зокрема, якщо бачимо заклад відкритий, заходимо, проводимо профілактичну бесіду. Перші дні введених обмежувальних заходів власників та персонал закладів попереджали про відповідальність, яка передбачена за їхнє порушення. Проте при повторному візиті патрульні вже складали протоколи. Було складено також 4 протоколи на власників за недотримання умов карантину. Відповідальність передбачена статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
і тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Разом з тим, патрульні кажуть, що ужгородці здебільшого дисципліновані і законодавства дотримуються. Додамо, що окрім інспектування, патрульні доносять до людей важливу інформацію щодо дотримання запроваджених карантинних обмежень через гучномовців. Вони закликають відповідально ставитись до карантинних обмежень за можливості залишатися вдома, не виходити без потреби на вулицю, не відвідувати місця скупчення людей, дотримуватись дистанції. Задля достатнього рівня інформативності ми патрулюємо практично все місто, але конкретно патрулюємо і за допомогою схеми оповіщення, значить, оповіщаємо якомога такі більш концентровані по людях місця. Патрульні закликають з розумінням ставитися до всіх карантинних обмежень і наголошують, що дотримання всіх рекомендацій суттєво знижує ризик зараження коронавірусом. В Іршавській ОТГ працівники ДСНС провели дезінфекцію центральних вулиць та тротуарів у навколишніх селах. Як проводили заходи для забезпечення чистоти – далі в сюжеті. В Іршавській ОТГ працівники ДСНС провели дезінфекцію центральних вулиць та тротуарів у навколишніх селах. Зокрема, в селі Лози, розповідає пан Микола, такі заходи були вкрай необхідними. Робиться для того, що на даний час дорога використовується як об'їзна, дуже багато техніки, дуже багато великого габаритного транспорту. Тому прийнято рішення керівництвом міської ради зробити просто дезінфекцію. Додає, миття вулиць проводять спеціальним засобом, який не несе жодної шкоди ані людям, ані тваринам, однак допомагає у боротьбі з інфекцією. Це безпечно повністю, це дезінфікуючі, які повністю не шкідують як для людей, так і для тварин. Ну, просто обробити їх хлорним розчином потрібно. З впровадженням карантинних обмежень дезінфікувати почали вулиці Іршави, каже Степан Бобик. Ну, дезінфекцію ми проводимо регулярно. 2 дні назад проводили по місту Іршаву. От тротуари сьогодні тут не робимо, оскільки було злито водою, ви бачите, проводяться роботи. А по другим дорогам міста, от зараз вулиця Гагаріна, вулиця Білецька і дорога до райлікарні, також ви бачили в селі Лоза і в селі Собатин, що для нас дуже актуально. Село Собатин у нас там компактно проживають роми. Безумовно, дуже важко добитися там дотримання санітарно-гігієнічних норм. Вчора ми роздали їм маски, ще будемо давати, щоб вони, коли спілкуються з громадянами, щоб вони одягали. Додає, що намагаються робити все можливе, аби не допустити поширення коронавірусної інфекції на території об'єднаної громади. Каже, в цьому питанні сподівається і на підтримку та порозуміння місцевих жителів. Верховна Рада підтримала законопроект номер 3220, яким пропонується скасувати ЄСВ для ФОПів і відстрочити запровадження РРО на час карантину. Таким чином, на 3 місяці змістили початок обов'язкового застосування РРО з прощенцями 2-ї і 4-ї груп. Деталі відтермінування застосування реєстраторів розрахункових операцій для фізичних осіб-підприємців роз'яснили у Головному управлінні ДПС в Закарпатській області. Далі пряма мова. До 1 серпня 2020 року відтерміновано введення в дію норм законодавства щодо запровадження програмного РРО як альтернативу застосуванню класичного реєстратора розрахункових операцій. Також з 1 січня обов'язок застосовувати РРО мають платники єдиного податку 2-ї і 4-ї групи фізичних осіб, які здійснюють наступні види діяльності, а саме надання платних послуг у сфері охорони здоров'я, реалізація товарів через мережу інтернет, реалізація технічно складних побутових пристроїв, реалізація лікарських засобів та медичного виробів медичного призначення, дорогоцінного каміння, роздрібна торгівля вживаними товарами в магазинах, діяльність ресторанів, кафе, діяльність туристичних агентств, діяльність готелів і подібних засобів тимчасового розміщення, а також реалізація текстилю. Також до 1 січня відтерміновано можливість застосовувати кешбек. А вже з 1 квітня 2021 року всі платники єдиного податку мають обов'язок застосовувати реєстратор розрахункових операцій, крім тих, які перебувають на першій групі.
У 2020 році державна підсумкова атестація для учнів 4-х та 9-х класів проводитися не буде. Про це під час проведення онлайн-конференції повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Манзі. Також, з її слів, якщо навчальний рік в Україні буде продовжений і учні відновлять навчання в школах у травні або у червні, освітній процес буде тривати до 1 липня. Навчальний рік для випускників 11-х класів триватиме до моменту видачі їм документів про освіту. 6 квітня в Україні стартує проєкт «Всеукраїнська школа онлайн». У межах проєкту 40 педагогів із Києва фактично стануть учителями для всієї України. Наразі щодня відбуваються зйомки уроків за збалансованою шкільною програмою, яку розробило МОН спільно з учителями. На зйомках уроків присутні українські зірки – ведучі, музиканти, актори, спортсмени та інші. Вони відповідають на запитання, розв'язують задачі та проводять досліди разом з учителями. Відеоуроки покажуть українські телевізійні канали, які охоче долучилися до цієї важливої соціальної місії. Кожен клас закріплений за конкретними каналами. Трансляція уроків відбуватиметься в режимі з понеділка до п'ятниці, початок о 10-й ранку. Також відеоуроки можна буде щодня переглядати на офіційних сторінках Міністерства освіти і науки України у Фейсбуці та Ютубі. До уваги батьків прийом заяв до мистецьких закладів Мукачева переноситься. Таке рішення прийняли через введений в країні карантин. У повідомленні міської ради йдеться про те, що прийом заяв все-таки буде лише трохи пізніше. Важлива інформація для батьків, які планують, щоб їхні дітки професійно займалися музикою, співом, танцями, образотворчим чи театральним мистецтвом. На даний час діють карантинні заходи та обмеження, тому визначені терміни подачі документів до ЦНАПу із 1 квітня до 31 травня 2020 року змінено. У зв'язку з карантином прийом заяв цього року розпочнеться пізніше, про що повідомимо вас додатково, повідомляють батьків. Підвищили необґрунтовано ціни на харчі та товари першочергового вжитку, порушили конституційні права людини. В умовах карантину і надзвичайної ситуації в країні, коли торговельні підприємства закриті, а працюють лише визначені законом та розпорядженням органу місцевого самоврядування, деякі недобросовісні підприємці піднімають ціни на товари першої необхідності, до прикладу, продукти харчування, аби підзаробити. Закарпатські юристи вирішили не стояти осторонь, а захистити права громадян і подали таку пропозицію. Кожен має активізувати свої дії і допомагати органам влади місцевого самоврядування один одному словом, ділом чи якоюсь пропозицією. Законопроект, який складається з ряду позицій. Позиція перша – це визначити життєво необхідні продукти для безпечної діяльності людини, раз. По-друге, це визначити органи влади, які будуть здійснювати контроль, розробити їх повноваження, затвердити форму акта або протоколу щодо фіксації незаконного підняття цін і відповідну форму постанови, де орган влади, який проводить перевірку, наприклад, дав штрафні санкції в зв'язку з тим, щоб, якщо це піде справа до суд, це буде рік і два, і три, і четверте. Це право, значить, вилучати ці продукти харчування, конфісковувати їх і передавати органам соціального захисту для розподілу соціально захищених верств. А також накладати штрафні санкції на таких, як виробників, так суб'єктів господарювання, які проводять безпосередню реалізацію із завищеними цінами, та встановити відповідно державно регульований відсоток доходу із певних продуктів харчування. Такий законопроект дасть можливість гарантувати вимоги, які передбачені Конституцією України. Згідно зі статтею 3, якою держава відповідає перед суспільством за свою діяльність, і статтею 48 гарантує достатній життєвий рівень, адже людина – найвища соціальна цінність. Пропозиції зареєстрували у Закарпатській обласній державній адміністрації. Аналогічні надіслані президенту України Володимиру Зеленському, голові Верховної Ради та прем'єр-міністру України. Під час карантину в Ужгороді найбільш нужденним сім'ям доставляють продуктові набори та засоби гігієни. Таким чином, міська влада не лише прагне підтримати городян, але й оберегти їх від можливого зараження коронавірусом. Крупи, цукор, олія, хліб. Такий продуктовий набір отримають майже 450 ужгородських сімей впродовж цього тижня. Також нужденним передадуть засоби гігієни. Тобто на сьогоднішній день Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також Ужгородський міський територіальний центр займається цими питаннями. Тобто ми виокремили осіб похилого віку і молодь, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Вже другий тиждень працюють гарячі лінії, тобто вся інформація збирається, систематизується, визначаються безпосередньо ті особи, які на сьогоднішній день найбільше потребують тої чи іншої допомоги. Ставка під самі двері. А все для того, щоб ужгородці зайвий раз не піддавали себе можливому інфікуванню вірусом і залишались вдома на самоізоляції. Для отримання соціальної допомоги необхідно пред'явити паспорт, котрий засвідчує особу, та розписатись у спеціальній відомості.
Їжа – це найважливіше, що потрібно взагалі для життя. Дуже приємно отримувати допомогу. Зараз складний для України час, і ви робите велику справу, що допомагаєте сім'ям, малозабезпеченим та багатодітним. Всіх благ вам! Якщо вам або вашим близьким потрібна подібна підтримка, слід телефонувати на гарячу лінію соцзахисту або ж звернутися безпосередньо до Ужгородської міської ради. В першу чергу це допомога їм саме для того, щоб в цей скрутний час могли пережити, а це ще з метою, щоб не розповсюджувати цю інфекцію, яка зараз є і у нас в Україні, і в світі, і саме допомогти цій категорії наших громадян. До підтримки найбільш нужденних готові приєднатися і підприємці. Один із міських супермаркетів виділяє ще 200 продуктових наборів. Міністерство охорони здоров'я дозволило владі на місцях відкрити продуктові ринки під час карантину, але наказало суворо дотримуватися певних обмежень. Згідно із постановою головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка від 30 березня, дано рекомендації органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування щодо можливості відкриття продуктових ринків, якщо у населення є проблеми з доступом до харчових продуктів. При здійсненні торгівлі на ринках необхідно дотримуватися наступних умов. Здійснювати торговельну діяльність можуть лише зареєстровані оператори ринку харчових продуктів. На ринку можуть знаходитися не більше одного відвідувача на 20 квадратних метрів торгівельної площі. Відстань між покупцями у чергах має бути не менше, ніж 1,5 метри. Забезпечити персонал засобами індивідуального захисту. Для ринків вихідного дня відстань між місцями торгівлі має становити не менше, ніж 3 метри. Вчора в Антимонопольному комітеті України відбулися зустрічі з керівниками мереж АЗС. Учасники ринку дали ґрунтовні пояснення щодо поточної ситуації з ціноутворенням, і більшість з них погодилися із висновками АМКУ про наявність потенціалу до подальшого зниження цін. Як повідомляють в Антимонопольному комітеті України, протягом грудня 2019-го, березня 2020-го відбулося поступове здешевлення опту, обвал цін на нафту, укріплення гривні взимку і пов'язані з пандемією коронавірусу ослаблення нацвалюти і скорочення попиту у березні. Сьогоднішня зустріч із керівниками мереж АЗС підтвердила розрахунки комітету. Умови для подальшого зниження цін на бензини та диспаливо справді є, йдеться у повідомленні. АМКУ очікує ще результати його заходів і зустрічей, зокрема, відобразяться на цінниках заправок. Закарпатський адвокат, який насмерть збив дитину, сяде у в'язницю на 5 років. Відповідний вирок виніс Ужгородський міськрайонний суд. 5 липня минулого року у селі Мала Добрень на Ужгородщині адвокат наїхав на 11-річну дівчинку, яка гралася біля будинку. На жаль, від отриманих травм дитина загинула на місці аварії. Як з'ясували експерти, підозрюваний 36-річний адвокат на момент скоєння аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що врахувавши усі надані докази сторін, Ужгородським міськрайонним судом визнано обвинуваченого винним в інкримінованому злочині і засуджено до 5 років та 6 місяців ув'язнення. Також судом задоволено позовну заяву матері загиблої дівчинки про відшкодування моральних збитків у розмірі 1,5 мільйона гривень. Як стало відомо, у Берегові розгорівся вогонь по вулиці Верховинській. Через запалення сухостою зайнялося поле поблизу промислового району. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, однак місцеві мешканці надихалися чадним газом. На жаль, попри небезпеку та заборону, несвідомі громадяни влаштовували пожежі по всьому Закарпаттю. Токсини, які виділяються під час горіння рослин та інших речовин, провокують виникнення хвороб, зокрема дихальної системи. Також, окрім отруйних газів, спалення трави та листя може призвести до масштабних пожеж та невиправних наслідків. Рятувальники вкотре нагадують закарпатцям про небезпеку спалення сухої трави. В Ужгороді продовжують зникати міні-скульптури. На початку лютого із-під 3-ї школи вкрали пам'ятник Томаша Масарика, а буквально тиждень тому із Київської набережної бравого вояка Швайка. Чи повернуть їх на свої місця, дізнавалася Яна Шершун. Минулого тижня Ужгород залишився без Швейка. Міні-скульптурку, яка не один рік прикрашала Київську набережну, поцупили невідомі. Так, Швейк виглядав до зникнення. Персонаж творів Ярослава Гашика з'явився на перилах набережної 10 липня 2012 року. Символ українсько-чеської дружби, а також пам'ятник повоєнному періоду Ужгорода поцупили в ніч на 24 березня. Проте такі пригоди з ним не вперше. Швейка, того, що останній украли, його украли і перший раз, взагалі з усіх міні-скульптур, це на перилах уже 4-й Швейк.
Це ми хочемо так чесно сказати. Ми до цього нормально відносимося. Такий соціум дозволяє це робити. І справді, за останні півроку це не перша скульптура, яка зникла в Ужгороді. На початку лютого з-під третьої школи вкрали пам'ятник Томаша Гаріга Масарика. Все, що залишилось, це взуття першого президента Чехословаччини. Щодо версій, кому саме потрібні міні-скульптурки, їх є кілька. Це можливо бути, що одна людина, другий варіант, що це може бути колекціонер, який збирає по одну всю міні-скульптуру. І третє, ми це теж розуміємо, це крім міні-скульптур в Ужгороді ще викрали кілька бронзових елементів. Це з гідрантів, це із пам'ятника Голодомора, це взагалі кощунство. Кощунство не тільки від тих, що украли, це злочин, да? А кощунство від тих, хто це бере як лом. І був один із епізодів, коли викрали безпосередньо у скульптора в самій майстерні 8 скульптур, і потім йому вже їх продали, но дешевше. Загалом станом на сьогодні 45 міні-скульптур, в місті відсутні 4. Чотири Куко, це в Ужгороді Барток, Швейк в Ужгороді, бо ще є Швейк в Одесі, який теж два рази крали і два рази повертали, і Масарик. Швейк уже готується до відкриття в останній тиждень березня, ми це зробимо до 1 квітня. Що він радив, тому що потім йдуть швейківські дні у Європі. Готуємо до виливки другого Масарика, Кукоца і Бартока. Всі вони будуть до сезону Сакур, навіть якщо він буде карантинний, так виглядає, вони будуть стояти на місці. Тож варто сподіватися, що до початку цвітіння Сакур всі 4 міні-скульптурки повернуться на свої місця і знову тішитимуть ужгородців, а після закінчення карантину і гостей міста. Організатори Євробачення 2020 анонсували онлайн-концерт, яким замінять звичайний конкурс через коронавірус. Організатори очікують, що дійство триватиме близько 2 годин. На конкурсі сподіваються почути усіх 41 виконавця, які мали взяти участь у традиційному Євробаченні. Ведучими онлайн-концерту будуть нідерландські ведучі оригінального пісенного конкурсу. Трансляція буде і на каналі конкурсу у Ютубі. Це була остання новина у сьогоднішньому випуску. Вже завтра детальніше розповімо про наступне. Кошти виділили, триває ремонт дороги. Питання ОСББ – важливі рішення. Таким був інформаційний підсумок доби 1 квітня. Проведіть час карантину з користю та турботою про рідних. Дякуємо за довіру. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.